підтримка територіальної цілісності один одного та протидія загрозам у Чорноморсько-Каспійському регіоні. Про це йдеться у спільній декларації президентів України та Азербайджану. Володимир Зеленський зустрічав Ільхама Алієва в Маріїнському палаці у Києві. Глави держав домовились посилити взаємодію у багатьох сферах. Президент Зеленський особливо наголосив на стратегічній співпраці у сфері безпеки. Ми підписали спільну декларацію президентів України та Азербайджану. Нею закріплено готовність надавати обопільну підтримку суверенітету, територіальної цілісності наших держав в міжнародно визнаних кордонах, спільна протидія гібридним загрозам, прагнення забезпечити мир і стабільність у Чорноморсько-Каспійському регіоні та за його межами. Ці та низка інших позицій декларації свідчать про єдність і близькість наших поглядів щодо багатьох питань і викликів як регіонального, так і глобального вимірів. Президент Азербайджану Ільхам Алієв зауважив, що попри пандемію, товарообіг між нашими державами зріс більш ніж удвічі і досяг $1 мільярд. Сторони уклали низку домовленостей, зокрема і в енергетиці. Вони передбачають будівництво в Україні нових нафтопереробних потужностей, а також постачання природного газу до України та його зберігання у підземних сховищах. Традиційна сфера нашої співпраці – це сфера енергетики. Ми маємо плани щодо цієї сфери, я впевнений, що їх буде втілено. Сокар – державна компанія Азербайджану, серйозно налаштована на цю співпрацю і має нині масштабну мережу заправних станцій по всій Україні. Меморандум в енергетиці підписали голова правління «Нафтогазу» Юрій Вітренко та міністр економіки Азербайджану Мікаїл Джабаров. Згідно з документом, країни створять умови для спільної реалізації проєктів на нафтогазовому ринку України. Зокрема, це стосується постачання та транспортування нафти до України та розвитку нових родовищ.